Вітаю. Я Юліан Хорунжий, керівник проєкту надання консультацій фізичним особам з питань відновлення платоспроможності. Проєкт реалізується Асоціацією правників України за підтримки проєкту USAID «Трансформація фінансового сектору». Проєкт було започатковано у зв'язку з тим, що 21 жовтня 2019 року набрав чинності Кодекс процедур банкрутства. Метою проєкту є надання консультацій фізичним особам, які потрапили у скрутне фінансове становище у зв'язку з кризами 2008-2014 років, які отримали кредит у іноземній валюті під іпотеку єдиного житла. Такі консультації надавалися всім бажаючим, які звернулися до Асоціації правників України, однак в першу чергу тим фізичним особам, які не мають достатніх фінансових можливостей для звернення до профільних юридичних фірм. Даний проєкт реалізується пробоно, тобто безкоштовно для фізичних осіб-заявників. Тут варто подякувати USAID, яке забезпечило фінансову підтримку проєкту. І у зв'язку з цим ми мали можливість надавати консультації не лише в Києві, де Асоціація правників України має основний офіс, але й в обласних центрах. Це Львів, Харків, Дніпро та Одеса. Кодекс процедур банкрутства, який будь-який інший закон, він є недосконалий. Але тут ми вже переходимо до позитиву. Нам вдалося виявити багато проблем в законодавчій сфері, які ми побачили і які ми зафіксували і попробуємо виправити, працюючи з народними обранцями. Проєкт в першу чергу надав можливість довести до широких верств населення, до тих позичальників, які мають проблеми, як вирішити ці проблеми, що потрібно робити, на що звертати увагу. І другий безсумнівний позитив є те, що нам вдалося все-таки допомогти багатьом сім'ям вирішити їх проблеми, по ті, які були накоплені вже десятками років перед українськими банками. Також в результаті проєкту були виявлені певні огріхи, які були допущені законодавцем в Кодексі з процедур банкрутства. За результатами опрацювання цих питань нами буде підготовлено проєкт закону, який буде надано народним депутатам для внесення змін до законодавства з метою виправлення тих проблем, які перешкоджають ефективному застосуванню механізмів реструктуризації. Плани, які стоять перед проєктом на майбутнє, їх умовно можна звести до двох категорій. Перша мета – це є підготовка методичних рекомендацій для фізичних осіб. Методичні рекомендації охоплюватимуть всі дії, які необхідно здійснити фізичним особам для того, щоб врегулювати проблемні питання з банками. Як поводити себе в переговорах з банками, якщо переговори з банками виявилися неуспішними, як готуватися до судової процедури, на що звернути увагу, як правильно підготувати документи. І другий блок методичних рекомендацій охоплюватиме дії позичальника, якщо позасудова реструктуризація неможлива в силу об'єктивних причин або не вдалося досягнути згоди з банком з якихось суб'єктивних причин. Тобто він говоритиме про те, як готувати заяву до суду, на що звернути увагу, як її правильно подати, скільки це коштуватиме і скільки часу воно займатиме. І другий план, який стоїть, це враховуючи, що за результатами його реалізації нами були виявлені певна кількість недосконалостей чи помилок законодавця. Тому ми ставимо перед собою мету опрацювати ці питання, підготувати текст законопроекту. За результатами реалізації проекту буде переданий народним депутатам для його розгляду і можливого прийняття. Меня зовут Максим, я участник проекта. В 2008 году я оформил ипотечный кредит. На момент оформления и до резкой девальвации гривны я обслуживал кредит в полном объеме. На текущий момент он не обслуживается. В связи с этим возникла трудная ситуация с непогашенным кредитом и возможностью банка забрать мое имущество, то бишь квартиру, в которой проживает вся моя семья. Консультанты проекта помогли мне разобраться в документах, которые нужно для того, чтобы подать в суд. Я понимаю, что согласно кодексу реструктуризация будет принята и долг, который будет зафиксирован в этой реструктуризации, а также график погашения кредита, позволит мне рассчитаться полностью с банком и оставить в собственности квартиру, в которой я проживаю, моя семья. Продление моратория до марта следующего года, на мое субъективное мнение, не дает возможности ипотечным заемщикам решить проблему в целом.
чем дольше ты откладываешь решение проблемы по взаимоотношениях между банком и заемщиком, тем меньше шансов у тебя урегулировать в законном русле этот вопрос. Суд с первого раза не удовлетворил и не принял мое заявление, но по факту предоставления дополнительной информации по родителям моим и моей жены суд удовлетворил ходатайство.